Напередодні Дня машинобудівника народний депутат Наталія Королевська відвідала Слов'янський професійний машинобудівний ліцей. Ще декілька місяців тому цей навчальний заклад в рамках реформи профтехосвіти планували реорганізувати шляхом об'єднання з багатопрофільним регіональним центром професійної освіти імені Петра Кривоноса. Керівництво та педколектив ліцею звернулися до Наталії Королевської та Юрія Солода з проханням вплинути на ситуацію і не допустити закриття профтехзакладу. Ми садики, коли їх хватало дітей, реорганізували. Тепер совершаємо героїчний труд по будівництву садиків. Ми школи закрили. Повірте мені, ми будемо совершати героїчні подвиги по відкриттю школ. Це все прийде, не можна реорганізувати. Треба зберегти і дати можливість реалізуватися. Ведь станочники-то нужны будут, машиностроители да нужны будут. Да, період тяжелый, 14-й, 15-й, 16-й. Ну дайте ж нам можливість голову підняти. Завдяки підтримці Наталії Королевської і Юрія Солода у боротьбі за виживання, зустрічам з міністром, зверненням до депутатів вищих рівнів, поки Слов'янський машинобудівний ліцей вдалося відстояти. Коли я зустрілася з руководителем колектива, коли я зустрілася з представителями інших училищ нашого міста, я побачила цих сильних, волевих людей, які не готові здаватися і які готові відстоювати свої законні права, я повірила, что сложности, проблемы, мы все это переживем и преодолеем. И сегодня пример Славянского профессионального машинно-технического лицея – это пример для всего города Славянска, как они доказали свои права, как они сохранили сегодня лицей, сохранили полностью всю свою техническую базу и весь свой коллектив. Большое спасибо Наталье Юрьевне, депутату Верховной Рады, в том, что она поверила в нас, она поверила, поддержала и помогла. Эту уверенность увидели и в департаменте образования, и поверили нам, что в течение, дали нам возможность в течение этого учебного года і змінити імідж, і поміняти відношення. Наразі тут працює 18 майстрів та викладачів. Навчається 113 студентів. Отримують спеціальності станочників, токарів, електрогазозварювальників. За словами нардепа, напружена ситуація з професійно-технічними навчальними закладами спостерігається по всій Україні. І це може призвести до ліквідації цієї галузі взагалі. І таким чином спричинити ще більший дефіцит робітничих професій. І це у той час, коли треба навпаки сприяти розвитку та підвищувати престижність робітничих спеціальностей. Слесарі, токарі, сварщики – іменно ті люди, які будуть відновлювати нашу розрушену економіку. Тому в канун Дня машиностроїтеля я хочу поздравити, звісно, всіх наших машиностроїтелів. Людей, які створюють сьогодні продукти, якими гордяться не тільки на території України, але й во многих странах світу. Це та професія, яка доказує, що наша нація, вона сильна, мощна і професіональна. До Дня машинобудівника Наталія Королевська за дорученням нардепа Юрія Солода вручила подяки директору, кращим педагогам та учням ліцею, а також подарунковий сертифікат на розвиток навчального закладу.